До кінця поточного року у місті Мукачеві буде відкрито дві нові амбулаторії загальної практики сімейної медицини Центру первинної медико-санітарної допомоги. Один з лікувальних закладів буде знаходитися за адресою вулиця Ярослава Мудрого, 48. Загальний обсяг фінансування реконструкції закладу становить майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Орієнтовний термін завершення виконання робіт – 1 жовтня поточного року. Наступний заклад знаходиться за адресою вулиця Василя Стуса, номер 3. Загальний обсяг фінансування цього об'єкту становить близько 850 тисяч гривень. Орієнтовний термін завершення робіт – 1 вересня поточного року. Відкриття нових амбулаторій загальної практики сімейної медицини значно покращить якість надання медичної допомоги мешканцям міста.